«дайте, дайте, дайте» – це слово, з яким найчастіше приходять до свого депутата виборці. І лише одиниці з пропозиціями змін до законів. Ми запитали у лучан, для чого їм Верховна Рада і її дієві особи – депутати. Детальніше дивіться у рубриці «Народний вліц». Вашу думку, як ви думаєте, от в Верховній Раді депутати, вони мають першочергово закони гарні приймати чи допомагати людям матеріально? Я думаю, що і то треба. Якщо це входить в їхні обов'язки, то частину повинні, тому що те, що народ хоче, то йому може допомогти закони для народу, а не для себе. Якщо це Верховна Рада, вона ж повинна приймати закони, а не матеріально допомагати людям. Матеріально люди повинні самі себе допомагати. Для чого Верховна Рада? Для прийняття законів? Моя думка – закони приймати. Якось одне з одним повинно балансувати. І те треба, щоб робили, і те треба, щоб робили. Наприклад, і закони, я думаю, вони для того там і є, щоб закони приймати. Приймати закони і потім матеріально допомагати. Хороші закони мають приймати, в першу чергу. Звичайно, допомогою. Зараз країна в такій ситуації, що тільки допомагати треба, а прийняття законів ні до чого нормального не призводить, як ми бачимо. Тому допомога була б дуже непогана. Я не бачу результату, там приймають закони, якісь чи не приймають. Закони тільки на папері, щоб ними хтось там керувався там в подальшому. Звичайно, було б добре, якби вони приймали закони і це все в дію. Нормально, все це почало б діяти. Було б круто, але, на жаль, у нас такого немає, тому хай допомагають. А якісь, на вашу думку, якісні закони Верховна Рада цього скликання прийняла? Зокрема, і волинські нардепи всьому посприяли. Є такі закони? Я не знаю, я якось політикою так рідко інтересуюсь, то щось мені цікавиться. Загалом, вони приймають закони, просто це закони, які зараз, вони ще не мають такої, сили. Це має бути час, щоб вони війшли вже в дії, працювали так, як вони мають працювати. Зараз налагоджується механізм європейської політики в Україні. Мене, звісно, інтересує, що моєго діла касається, це таке, навіть, не знаю, там Верховна Рада це приймає, чи Кабмін, чи що там, касательно бізнесу, там, ювелірної промисловості. Но нічого хорошого поки, по-моєму, не відбувається. Тобто, йде якесь направление какое-то на, мы как бы должны быть похожи, стремление в Евросоюз, да, какие-то законы принимаются, я так понимаю, но очень сложно перевести, то есть заставить людей, допустим, платить все налоги, все в срок делать, как там коммунальные платежи или там налоги из бизнеса, и одновременно с этим оставить эти же ставки такого же размера, как они сейчас, когда их никто не хочет платить, потому что их заплати и ни с чем останешься. Это ж неправильно. Напевно, що вони недостатньо поки що думають про людей, недостатньо якось хочуть почути людей поки що. Вони при владі творити закони, а те, що народ їх просить, щоб ті закони здійснювалися, питання здійснення – це дуже значима категорія. Написати це мало. А якщо вони підтримують еволюцію розвитку сучасного українця, це добре. Наше бліц-опитування показало, що все-таки лучани не дуже знають, які закони приймають волинські нардепи і Верховна Рада в цілому. Але щоб знати, які закони приймають народні обранці, слідкуйте за передачею «Дорогі депутати Волинь».